На відміну від США, до основної водної магістралі є Місісіпі з притоками та наявність каналів, що з'єднують Місісіпі з Чикаго, а сама Місісіпі тече практично по меридіану з півночі на південь. В Україні Дніпро має форму півкола. Також у Дніпрі немає потужних приток в середній та нижній течії, плюс велика кількість шлюзів. Як вирішити питання транспортування продукції з правого берега до морських портів? Якою бачиться перспектива використання Дністра для транспорту продукції Західної України? Та які перспективи використання річкового транспорту на Дунаї для експорту продукції? Також питання, а що потрібно зробити, щоб відновити річкове перевезення в Україні? Та у минулому році в одному зі своїх заяв прозвучали ваші плани щодо доноглублення фарватеру і відновлення судноплавства по річці Десна за власні кошти Ніболона. На якому етапі зараз ці плани? Дуже великий блок питань і дуже обширний блок питань. І дійсно можна було всю прес-конференцію посвятити іменно нагальним таким проблемам по відродженню судоплавства і відродженню суднобудування і взагалі розвитку інфраструктури. І я постараюсь дуже коротко на все це відповісти. Перше, наша компанія дійсно здатна виконати днопоглиблення річок. І я повинен сказати, яка жахлива ситуація сьогодні. За роки незалежності в Україні було 4,5 тисячі кілометрів судоходних шляхів і річок, на яких курсували суда різного класу. Сьогодні 1500 кілометрів, тобто 3 тисячі кілометрів, тобто можна сказати 100 кілометрів за рік у нас пропадає річок. Я зразу не міг подумати, правда це чи неправда статистики. Ну коли проаналізував, то зрозумів, так, да, це можливо, і ще й приокрашена статистика, в нас більше втрачається судоходних шляхів. Наприклад, ми живемо в Миколаїві, Миколаївській області, річка Південний Буг, пропала глибина, можна сказати, з 2 метрів 90 сантиметрів до 1,65 м. Як ми говорили, через декілька років можуть гуски переходити пішком через цю річку. Аналогічна ситуація Дісна, за яку споминалося. Більше 510 кілометрів судоходна була річка. Сьогодні вона не судоходна, сьогодні будь-які переміщення судами відсутні на річці Дісна. І подивитися, скільки притоків в Україні до великих магістралей, то це жахлива ситуація. І що сьогодні? Сьогодні цією проблемою ніхто в Україні не займається. Ні один орган, центральний орган цієї проблеми не займається. Не займається цією проблемою і енергетики, і навпаки, наприклад, в нашій області поставили питання, там знову забрати кількість води от з річки Південний Буг, для того, щоб добудувати гідроакумулюючу станцію на Южноукраїнській атомній станції. Я зустрічався, наприклад, з керівником атомної станції, і я висловив свою точку зору в цьому плані і сказав, ви житель України, да, ви житель Миколаївської області, да, давайте, хочете, допустим, відібрати воду з річки Південний Буг, давайте зробіть, розчистіть притоки річки Південний Буг по всім з самого початку. У вас буде достатньо води для того, щоб ви могли і технічні можливості використовувати, і приток води використовувати все. Ну, в даному випадку аналогічна ситуація сьогодні по Дніпру. Це жахлива ситуація. Дніпро розширяється, розмивається, міліє, заростає, значить, судноплавство втрачається. І сьогодні, в першу чергу, цим треба займатися. Сьогодні міністри піаряться, нічого в цьому плані не роблять. От, що ми в даному випадку ставимо? Чому сьогодні судоходство відсутнє на річках? Тому що воно економічно невигідне на річках, воно збиткове на річках. І тому сьогодні весь флот, який був при Радянському Союзі, він виведений, і сьогодні річки сьогодні не працюють, і сьогодні не працевлаштовані річки. Сьогодні проблема Дніпра, дуже велика проблема Дніпра. Сьогодні
можна назвати такі цифри, 6,5 мільйонів жителів живуть безпосередньо на берегах Дніпра, 10 тисяч підприємств знаходиться безпосередньо на Дніпрі, близько 30 мільйонів жителів України п'ють воду з Дніпра. І сьогодні такі транспортні артерії, сьогодні такі артерії, якою, з якої п'є воду вся Україна, можна сказати, то сьогодні ніхто не займається. Я вам назову навіть такий один приклад. Ми коли будували підприємство в Біленькій Запорізької області, більше 25 років там планували збудувати очисні споруди, а там нагальні це повинні були бути споруди, це дуже важливо, 2000 тонн нечистот за добу скидалося в Дніпро. Це без очистки. І коли наша компанія прийшла, побачила, ціла територія затоплена була нечистотами, ці нечистоти 2000 кубометрів скидалися в Дніпро, то ми взялися за вирішення цієї проблеми, рекультивували повністю територію, збудували очисні споруди і зробили так, щоб люди побачили, що екологія покращиться. А таких підприємств у нас, я назвав скільки по Дніпру, подивитися, скільки там очисні споруди, як вони працюють, та є чи взагалі очисні споруди. Тому ця проблема дуже велика, і цією проблемою ніхто не займається в Україні. Тепер по днопоглибленню. Ми для того, щоб прокопати річку Південний Буг, ми 5 років отримували дозвіли, 47 дозвілів. Після цього появилися, я тільки узнав, скільки громадських організацій різного рівня є громадських організацій, скільки критиканів появилися у нас, скільки людей, які не бажали би цієї роботи. І ми виконали за власні кошти поглиблення Південного Бугу. І відновили судноплавство по Південному Бузі 134 кілометри. І ми давали інформацію, що ми навіть перевезли вже мільйон тонн вантажів по Південному Бузі. Тепер кожен рік ми будемо знімати з автомобільних шляхів більше 700-800 тисяч тонн вантажів. І в даному випадку ми відновили судноплавство, річка перестала зараз заростати, перестала цвісти, перестала там захворювання різні появлятися. І ми це зробили. Тепер, допустимо, вирішуйте, я витримав такий тиск, і я добився того, щоб це зробити. Тепер ми на одній з конференцій, я виступив по запрошенню посла Нідерландів, був форум за участю міністрів, представників бізнесу і так далі. Я виступив з такою ініціативою. Я готовий виконати ці роботи на Дісні. І ми дійсно дуже багато приїздили, побачили і можливості, і цю технічну роботу можна зробити. Через місяць буквально міністр сказав, що це ми зробимо за власні кошти. І в даному випадку я, як людина бізнесу, якщо міністерство і міністр говорить, що він зробить це за власні кошти, то для чого мені 5 років знову добиватися, щоб виконувати ці роботи? Я вам, наприклад, такий приведу. Ми збудували серйозну днопоглиблювальну техніку, машину, яка може і скельні ґрунти долбати на глибині до 15 метрів. За технічні можливості єдині компанії це в нас в Україні. І ми, в прошлому листопаді місяці ми виконали експериментальне днопоглиблення Дніпра на Дніпро-Зірчинських скелях, де принцеса Києва, принцеса Дніпра, терпіла аварію з німецькими туристами. Ми якраз в цьому місці, 10 років тому назад це було, і ми якраз в цьому місці почали виконувати днопоглиблення, експериментальні роботи. Що з цього отрималось? Нас хотіли арештувати, нас хотіли забрати техніку. Це реакція на те, що я написав листа міністрам і сказав, що давайте ми в цей день проведемо експериментальне виконання поглиблених робіт під егідою Укрводшляху.
Після цього зняли двох керівників «Укрводшляху». І в даному випадку і ми подивилися, що, ну, розумієте, це велике горе було б для компанії, і ще й нас арештувати, і після цього піти в суди. Ми неділю виконували наполегливні роботи і поїхали з Дніпра, і вочето ми знайшли собі роботу в других місцях. Тепер я розумію, скільки мені треба це зусиль прикласти для того, щоб я зміг виконувати ці роботи по Дністрі. Ми могли б виконувати ці роботи при нормальному відношенні до нашої компанії, це одне. Друге, для того, щоб виконати ці роботи, треба мати проєкт. А для того, щоб мати проєкт, це треба знову таки комусь займатися. От. А цим ніхто в Україні не займається. Значить, нам треба займатися і проєктуванням, і це треба 5 років отримувати дозвіли і все інше. І тому, в даному випадку, при нормальному відношенні до нашої компанії, при нормальному конструктивному підході державних можновладців до нашої компанії, все можливо це зробити. Тим більше колосальні кошти, мільярди коштів викидаються нашими Міністерством транспорту та інфраструктури на виконання днопоглиблених робіт будь-де, але не на річках, будь-де, але не по відродженню річок. Тому в даному випадку ми не знімаємо цю тему, ми знаємо, де будувати підприємство на Дісні, ми знаємо, які суда можуть там ходити, ми готові технічно це робити. Ну, для цього треба спільні зусилля влади і нас, і місцевих органів влади.